Jackie Lawrence stealing my heart. Claudine Wolfie make me hello the moon. Girl, you're a fine expression, this is good. Cleo the Nile, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Що це таке з Гулією? Ти не чула? Батьки не пускають її на цьогорічне некрокон. Ой. А хіба сьогодні не останній день? Вона ж чекала на це усе літо. Швидкомер її улюблений комікс. У неї всі номери. Крім одного. Смутний і непевний швидкомер номер 0. Існує лише один примірник. Його розіграють в лотерею сьогодні на некроконі. І якийсь монстр-щасливчик його отримає. Вона так про це мріяла. Але вона не може піти. І якби ж то ми могли чимось допомогти? Лагідна учениця школи монстрів Гулія Єлпс опиняється на некроконі, оточена своїми друзями, бо та фанатами коміксів. Святі сивоглаві сови, що це? Та невже? Так! Новісінький швидкомер номер 0. Найрідкісніший комікс монстрів і народів. Ой, ні! Ой, його викликали! Це я, примарний злодій. Дивіться, ваш дорогоцінний комікс. І я знищу його цінність. О, яка людяність! Чи зупинить хтось примарного злодія, поки не стало пізно? Вкушений радіоактивним колібрі швидкомер. Колись нормальний зомбі-хлопчик отримав дар супершвидкості. І зараз цей дар переходить до його найвідданішого фаната. Зроби це, Гулія! Я позбавив його захисної обгортки. Як останній акт неповаги, я гортатиму його чистенькі сторінки масними пальцями. І ляпатиму на них солодким лимонадом. Ну що, вдалося? Байдуже! Щасливої дороги! Вниз! Тобі вдалося, Гуліє! Ти перемогла примарного злодія і повернула комікс на його належне місце. Фанати коміксів будуть вічно вдячні тобі за це. Повірити, що ти зробила це для неї. Легко виграти в лотерею, якщо там беруть участь 10 тисяч твоїх слуг. Це так мило з твого боку. Ну, вона так багато робить для мене, що я захотіла зробити їй щось приємне. Нікому не кажи. Це зашкодить моїй репутації.